Європа була б у шоці. Там треба ізначально було поміняти трубу, а потім плітку положити. Реалії ремонтів сумських євродворів. Америка посеред Сум. Наші проєкти, вони пробують міщанам показати, і як має демократичне врядування працювати. До нас приїхало містечко USA. Нове місце для селфі і розвалене піаніно. Він зараз зґвалтований. Він просто зґвалтований. Ви подивіться, він не може грати зовсім нічого. Чи відремонтують сумський символ свободи? Новини понеділка на СТС. Вітаю, я Максим Едель. Далі найголовніша інформація від моїх колег. Необачність, яка ледь не коштувала життя. У неділю ввечері в Сумах під колеса автівки потрапила дівчина. Вона переходила дорогу в неналежному місці. Чим це закінчилося, розкаже Марія Бульдович. Недільний вечір для сумчанки завершився лікарнею. На кінцевій зупинці по вулиці Черепіна дівчина переходила дорогу. Там і потрапила під колеса легкового автомобіля. За попередніми даними, водій автомобіля ВАЗ-2108 здійснив наїзд на пішохода. Дівчина 24 рік, мешканка міста Суми, раптово вибігла на проїзну частину за межами пішохідного переходу. Очевидці кажуть, свою роль відіграла і погода, і темна пора. Ну, походу, що погодні умови не сильно хороші, хоча фонар горить, видно хорошо. В тому, що дівчина, може, в чому-то була невнімательна, в тому плані, що не на пішохідному переході. Ну, самі розумієте, що всі тут проходять. Місцеві жителі згадують, аварії біля цієї зупинки не рідкість, бо люди часто лінуються йти до зебри. Ви самі обратите увагу, що люди йдуть не на пішохідний перехід, а йдуть куди ближче. От, в принципі, в цьому проблема. Постраждалу дівчину відвезли до лікарні. За попередніми даними, у неї перелом стегна і руки. Марія Бульдович, Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко. Новини СТС. Причиною проблем з автомобілями можуть бути не лише ДТП, ями по-європейськи. В Сумах в одному із євродворів автівка провалилася прямо в вирву від плитки. Витягували чотириколісну мало не всім будинком. Мешканці кажуть, обнову з самого початку клали на прогнилі труби. А от комунальники міста всі як один відхрещуються від ремонту. Подробиці від Юлії Настенко. Для одного із сумських водіїв суботній вечір закінчився у ямі. Їхав євродвором і втрапив прямісінько у глибоку калюжу. Та так, що ледь не залишив у ній машину. Очевидці кажуть, легко відбувся. Яма була більше метра в глибину. Состояние вроде улучшается, но ответственности ноль. Не было никаких предупредительных знаков. Вот это плохо, потому что человек мог не только машину повредить, а и сам. Ребенок мог упасть, что-то еще. Мешканці кажуть, двір то європейський, а комунікації під ним сумські, причому мало не сторічні. Ночью вона вскочила сюди машина, тому що лужа була велика, і видно, хотіла тут розвернутися, і вас вскочила в цю яму. Там треба ізначально було поміняти трубу, а потім плітку положити. Аби ж дізнатися, кому ремонтувати порив, телефонуємо до місцевих комунальників. Починаємо з водоканалу. Телефонуємо на котельню Північного промвузла. Тут дають пас далі. Курська 41 – це дійсно наші потребителі в цьому районі, але теплові сіті абсолютно 100% на сьогоднішній день знаходяться в експлуатації Суми теплоенерго. У теплоенерго як готувалися? Значить, поривом теплових мереж там немає. Ви з цього приводу зверніться в водоканал, будь ласка. Вроді би їх там порив був. Ну, зверніться в водоканал. Такий собі Гордієв вузол. Кому ж лагодити горе-двір? І чи це останній випадок таких неприємностей із європлиткою, дивіться у наших наступних випусках новин. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС. Корупцію у сумських вишах ніхто покривати не буде. Таке пообіцяв губернатор області. Він озвучив інформацію, якою вже нікого не здивуєш. Каже, у педагогічному без грошей на бюджет не поступиш. Цифри космічні. Близько 3000 доларів, аби вчитися безкоштовно. Таким чином старого ректора прибрали. Замість нього поки виконуючи обов'язки. У кінці жовтня будуть вибори нового керівника. І вони мають пройти чесно. Бо там всіх все влаштовує. Все хорошо, викладачів. У них все прекрасно. Гроші йдуть, студенти платять. Ми повинні з цим боротися. Не повинно бути, щоб мати стояла на ринку, торгувала взимку для того, щоб оплатити навчання дитині, яку не взяли
на бюджет без грошей. У Сумах з понад 900 ліфтів до кінця року в кращому випадку запустять лише сотню. Більшість мешканців багатоповерхівок і надалі займатимуться спортом, ходитимуть вгору пішки. Міська влада переконує, проблема не в них, а в підрядних організаціях. Грошей на ремонт ліфтів виділять дуже багато, втім, скільки конкретно – невідомо. А скільки коштів буде потрачено на ремонт 100 ліфтів? Я не пам'ятаю точну цифру, порядок, мільйони. Тим часом громадськість взялася організовано контролювати землю в Сумах. Першим кроком стало проведення круглого столу за участі членів громадських організацій. Завершитися все мало підписанням меморандуму про співпрацю міліції, влади та сумчан. Проте частина підписантів, зокрема і мер міста Олександр Лисенко, на захід не прийшли. Громадська рада буде працювати активно. Вона не дасть виконкому, не дасть міській владі спокійно відпочивати. Ми заявляємо про свою активну громадську позицію. Америка посеред нас. На день народження міста до нас вперше приїхали експерти агентства США з міжнародного розвитку. На центральній площі розгорнули містечко USAID. Які проєкти представляли та чи домовились? Ніна Коломієць розкаже. Містечко проєктів та ідей розгорнули одразу під стінами адміністрації. У першому ж наметі дивина. Тут годинник працює від лимона, а літаки підживлюються сонячним сяйвом. На прикладі деяких простих таких речей ми демонструємо дітям, як можна отримати енергію від сонця, від вітру і не витрачати ніяких грошей, які ми зазвичай витрачаємо на спалювання вугілля та газу. У сусідньому наметі зібрали наймолодших бізнесменів. Тут розгорнули виробництво сувенірів на продаж. Я розукрашую свій шарик, щоб хто-небудь із дорослих купив для свого маленького дитинка. Думаю, йому дуже сильно подобається. Можна дітей учить, що гроші приходять не просто так, що їх потрібно заробляти. Є завдання і для дорослих. Наприклад, Галина проходить тест на знання сучасних ЗМІ. Наприклад, якого телебачення в Україні немає? Державного, приватного чи громадського телебачення? Я не знала, що в нас немає державного телебачення. Я думала, воно все державне. Для амбітних і креативних оголосили конкурс «Бізнес-ідей». Переможця проконсультують професійні юристи і допоможуть написати бізнес-план для майбутнього проєкту. Якщо там буде якась інновація, щось новеньке буде, якщо там будуть якісь там обґрунтування своєї бізнес-ідеї, тобто саме якість написання цього клаптика папірця також буде впливати. Містечко USAID приїхало до Сум вперше – долучити містян до проєктів агентства США з міжнародного розвитку. Наші проєкти, вони пробують міщанам показати, як має демократичне врядування працювати, як можна підвищити стан вашого здоров'я і як може бізнес середній і малий бізнес розвиватися краще. Домовилися про співпрацю з американцями і на обласному рівні. Ми підтримуватимемо сільське господарство і децентралізацію. І зараз розробляємо нову програму у цій області. Ми плануємо відправити до вас технічних експертів у цих галузях, щоб побачити, як ми можемо співпрацювати у цьому. Перш за все планують взятися за аграрну галузь, питання енергоефективності, розвиток малого і середнього бізнесу. Причому обіцяють допомогу не стільки грошима, скільки консультаціями провідних фахівців. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат, Олександр Білявський. Новини СТС. На цьому рекорди не закінчилися. На 360 років активісти створили величезний символ міста. Найбільшу в Україні торбину і прикрасили її ексклюзивними монетками. Дизайнери кажуть, гігантський аксесуар вийшов ще й дуже символічним. Адже розмір торбини, кольори й оздоблення обирали не просто так. Як шили мегасумку, бачили наші журналісти. Із самого ранку на центральній площі Сум працює кран. Тут готуються створити найбільшу в історії України торбину. Долучитися до шиття запрошують усіх охочих. Віталій привів сюди усю родину. Каже, пишається, що долучився до створення головного символу міста. Ми в місті, ціла громада нашого міста Суми. Вишивають вот эту вот шикарную сумку, символ нашего города, как города веры, надежды и любви, конечно.
Ескізи заготовки для турбини сумські дизайнери продумали у неймовірно короткі терміни. Втім, підготувалися ґрунтовно. Лише тканини витратили більш ніж на 6 тисяч гривень. На изготовление всей сумки ушло более 130 метров материала, именно наверх, более 500 метров шнура. Всего больше 5000 петелек было обработано на ткани. Ретельно обирали і кольорову гаму, творили вже в осінніх тонах. Дизайн же наблизили до чумацьких часів, коли, за легендою, і знайшли три сумки на місці сучасних сум. Собирались, это как раньше у чумаков сумки были собраны из отдельных лоскутов, вот поэтому пришла идея собрать ее именно в форме вот пэтчворка. Зовні ж сумку прикрасили трьома кишенями із написами «Віра», «Надія» і «Любов». Мовляв, це і є головні складові щастя. Оздоблення ж дизайнери продумали до дрібниць, прикрашають символічними монетками. Ми прикрашаємо аксесуарами сумку щастя. Це сума, це, скажімо так, символ добробуту, злагоди, миру, ну, всього найкраще, що було в нашому місті. Готова торбина вийшла висотою більше 7 метрів. Експерти Книги рекордів України підтвердили, таких гігантських сумок у нас іще не шили. Тому на день народження суми заробили черговий рекорд. Побачити ж мегаторбину можна поки що у сумському будинку рад. Ніна Коломієць, Олександр Білявський. Новини СТС. Не та вже музика на Україні. Саме таку марку мало піаніно біля альтанки. Навіть патріотичні фарби не врятували його від вандалізму. Інструмент зруйнували, і тепер він не працює. Сумчани ж замість грати гами отримали нову розвагу. Неподалік з'явилася ще одна контактна скульптура для фотографування. Як врятувати піаніно-символ, радилася Наталка Лесикарбовська. Нова контактна статуя, встановлена на День міста, вже здобула багатьох прихильників. Люди фотографуються. Стара ж пам'ятка, синьо-жовте піаніно, вже геть розвалене. Видатна сумська піаністка Надія Запорожець каже, такий інструмент і зиму здатен пережити, витримує навіть тяжкі природні умови. Та люди здатні зробити те, з чим природа не впорається. На фоні «Я люблю суми» – це просто звучить як якась трагедія духу. Жінка розповідає, піаніно стало символом свободи сумчан, тож заслуговує бути на рівні з іншими пам'ятками міста. Цей беззахисний інструмент, який надавав радості жителям міста і дуже дивував гостей міста, тому що це прикольно, це цікаво дуже. А зараз ви подивіться, що там внутрі. Музикант професійним оком ставить діагноз. Дека тримає, струни є, але ж вибиті ото молоточки, які би грали по тих струнах, зараз оце тільки можна отак пограти. І вирвані клавіатура вирвана. Пані Надія сумнівається, чи можливо реанімувати музичний інструмент. Отже, прощавай, собачі вальси. Він зараз зґвалтований. Він просто зґвалтований. Ви подивіться, він не може грати зовсім нічого. Оце останній зуб, який може тільки постукати. Сумчани ж до патріотичного піаніна ставляться по-різному. Нема різниці, не зробили. Треба його прибрати і все напевно. Творити музику треба не в парку, тому що тут багато, я коли ходжу, тут багато діти бринькають на ньому, просто його ламають. Зробити по-новій. Поремонтувати, мабуть. Викинуть. Треба кошти, щоб виділили, щоб поставити нове, щоб люди ходили, радувалися. Піаністка ж пропонує відремонтувати розкурочений інструмент і зробити пам'ятником нашій незалежності. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини СТС. Це були найголовніші новини за сьогодні. Далі у ефірі СТС – хроніки виборчого процесу. Не перемикайте, знатимете більше.